нагоди Великодніх свят від імені Ради директорів та всіх працівників Української кредитової спілки Limited дарую всім членам Української кредитової спілки та всій нашій громаді цей вірш. Хай пасочка у піці не згоряє, і щеночка заводиться в огні. Хай в вашій хаті свято не минає, і не зникають страви на столі. Хай яйця стануть різнокольорові, за порохом одного писанка. Хай хрін буде цілющим і здоровим, і цвіте бузок на стрічці рушничка. Хай дзвони в церкві ще гучніше дзвонять, хай ангел усміхнеться із небес. Хай навіть кошечки радіють і говорять: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Великодні файні свята, босі бавлют всі дівчата, босі бавлют всі дівчата. Най-на-на-на-на-на-на-на-на. У неділю з пасочками, в понеділок з писанками, в понеділок з писанками. Най-на-на-на-на-на-на-на-на. Незалежний журналіст Дмитро Тузов представить надзвичайний сюжет про громаду маленького села на Київщині, яка відмовилась ходити до московської церкви і за 5 місяців збудували собі церкву українську автокефальну. Правда про Україну. Truth about Ukraine. Друзі, вітаю вас. Я журналіст Дмитро Тузов з Києва. Сьогодні ми з вами їдемо в село Миколаївка Вишгородського району. Це поблизу зовсім із Києвом, 40 кілометрів від столиці. Знаєте, якби не було агресії Російської Федерації проти України, можливо, нічого б не змінилося. Але в зв'язку з тим, що відбувається війна на сході нашої держави, в зв'язку з тим, що анексовано Крим, місцеві люди не бажають більше ходити до церкви Московського патріархату. І вирішили побудувати власну церкву, українську. Ми сьогодні їдемо подивитись, як це у них вийшло. І хто би міг повірити, що тепер у центрі невеличкого села є своя церква, у якій регулярно відбувається служба Божа, на яку, між іншим, приходять люди із інших селищ. І воскрес на третій день, як було написано. А почалось все влітку 2017 року. На прохання людей відгукнулись священники Української автокефальної православної церкви, освятив місце предстоятель УАПЦ Макарій і закипіла робота по зведенню храму. Слава Ісусу! Навіки слава! В нашому селі ніколи не було церкви, ніколи. Тут маленьке село, але слава Богу, що знайшлися такі люди, що нам построять церкву. Построять церкву. Я так думаю, що построять уже ж варто, як вистроїлися. Так що ми будемо теж з церквою. Хай Бог дає, щоб лишилися наші думки, наші, ну як вам сказати, хотілося дуже нам, щоб була у нас церква, але її не було. Ми такі времена, я особливо, такі времена жила, що навіть не пускали до церкви. А зараз вже Господь нам послав усі блага, що в нас буде церква. Як настрій? Чудовий, чудовий, слава Богу, все чудово. Слава Богу, що дає нам можливість будувати храми, де люди будуть славити Господа, очищати свої душі, спасати, приводити своїх дітей і свої родини. Дуже такі відкриті люди в селі Миколаївка. Коли ця ідея виникла будівництва храма,
і наш послушник Паламарь Олег Тузов, один з ініціаторів, зачинателів, дав таку ідею людям, люди підтримали. Наш миколаївський депутат Віктор Шайдецький теж з родиною підтримали, і все село нас на громадських слуханнях цю ідею підтримали. І ми бачимо, що і депутати сільської Литвинівської ради майже одноголосно підтримали цю ідею будівництва храму в селі. І дякуючи всій громаді, і священикам Автокефальної церкви, і настоятелю цю Олександру, а особливо нашому блаженнішому, який благословив це будівництво, благословив, освятив Святий Хрест, який ми бачимо тут стоїть за нами, і є центром на місці майбутнього престолу цього храму. І найперше, звичайно, славимо Бога за те, що Він дає нам можливість служити Йому, славити Його і допомагати душам людей спасатися. Як іде будівництво? Добре іде будівництво. Люди допомагають, слава Богу. Та, слава Богу, і жертвують добре, і їздять сюди, і служать. Ми тут служимо вже, почали декілька літургій відслужили. От, люди гуртуються, поступово починають самі нести Слово Боже, самі між собою вже проповідують, призивають людей іти до церкви. Ну, зараз, надіємось, як купол поставимо, може через місяць-півтора, то тоді вже і людей більше стане. Заклав камінь! Заклала свій камінь. Ура! Ніхто не буде ніякій церкві мене штовхати і казати, не твоя церква. Я скажу, моя тепер церква. Заходьте всі. Для того, щоб церква була, слово громади. А як у селі люди будуть згуртовані і захотять це, без ніяких питань це, і церква построїться, і все. Ну, за допомогою громади. Не тільки. Ми допомагаємо, стараємось усі допомагати. І працюємо. Тут немає у нас працівників, яким хтось платить кошти. Тут всі працюють на церкву, без ніяких грошей, без нічого. Дуже важливо, що невеличка, маленька, як і село, ну, наша. Своя, так. Да, своя. А от приємно ж буде, правда, що самі збудували? Дуже буде приємно, що тут от односельчани закладали свої камні, кожен вважав ряди, де його камінь. І люди будуть пам'ятати, де його да, камінь. Так, і будуть своїм дітям розказувати, внукам, а онуки будуть далі розказувати, що мій дід, там, чи баба, чи ще щось таке, допомагали, строїли цю церкву. І святій тій церкві бути, освящення нашими тобі слави даємо. Предвічте твоїм Отцем, сопричатим і благим животворчим твоїм духом, нині його духа, в ім'я Отця і Сина. Освячується кумком всієї благодаті Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Друзі, ми з вами побачили, що маючи віру і згуртованість, можна досягти бажаного. Люди села Миколаївка, що на Київщині, відмовились ходити до церкви Московського патріархату і побудували свою власну. Вони обіцяють не зупинятись на цьому і звести ще трапезну і справжню дзвіницю. А вас я вітаю із світлим святом Воскресіння. Христос Воскрес! Воскресна Україна! Обов'язково воскресне! Правда? Про Україну. Truth about Ukraine. Dear friends, шановні друзі, Христос воскрес, воістину воскрес. I wanted to take this opportunity to reach out
to all of my constituents here in Parkdale High Park, but indeed to Ukrainian Canadians right around the country, to wish all of you and your families a very happy Easter. Easter is a blessed occasion. It's a holiday that carries light and joy to Christians around the world. It is a message of peace, love, and hope. I want you to know that my support for Ukraine is unwavering. I was privileged this year to announce the Paul Juzek Youth Initiative for Multiculturalism in my capacity as Parliamentary Secretary to the Minister of Heritage. I was also pleased that we were able to secure funding of $1.45 million for the Holodomor bus to teach Canadians of all backgrounds about what happened in the Ukrainian famine genocide, where people were killed through starvation in 1932 and 1933. And finally, I was very proud to stand with my government as we decided to expel Russian diplomats from Canada because of the nerve agent attack that was perpetrated by Russia in England very recently. You should know that I will always advocate for Ukraine and support Ukrainian causes here in Canada. And I wanted to take the time once again to wish you and your family a very blessed Easter. Христос Воскрес, воистину Воскрес.